Вважаю, що ті, хто працює в відділі субсидій, центри надання адміністративних послуг, у відділі звернень, де є велика кількість контактів, моя думка, наші працівники, працівники виконавчого комітету зобов'язані вакцинуватися, тому що це є загроза для життя моїх працівників і для життя тих клієнтів, тих мешканців Івано-Франківська, які звертаються. Хочу нагадати, що відділ субсидії на щоденно є близько від 400 до 600 відвідувачів. В центрах надання адміністративних послуг були від 500 до 800 відвідувачів щоденно. Тому іншого шляху ніхто ще не продумав. І надалі буду добровільно переконувати, добровільно вакцинуватися у наших структурах.